Храпатюк. Я вышел на сцену, сначала так чуть-чуть перепугался. Умничка, Арсений. Я уверена, что сейчас твои родные и твой тренер тобой гордятся. Спасибо. А потом я выступил, и как они мне сказали «да», то я так обрадовался. Ребенок – это сплошной фонтан энергии. Он забирался на всякие вышки, на всякие деревья. Дома я бываю, хожу на руках и двери открываю ногами. Мы жили в одном дворе, и там стояла труба. И вот он туда залазил и слазил. И вот мне говорят во дворе: ой, ты должна его куда-то сдать, потому что у него есть какие-то способности. Мама повела меня в цирковую студию. Я плакал, боялся. А потом неделька прошла, я уже так радовался, что я занимаюсь. Тренируется он очень много каждый день. Около 3-4 часов. 4. 5. Есть. И стремится к своей цели. Мне есть мечта выступить во всех краинах света. А мой друг Богдан пришел, и я, например, делал трюк на одной руке, так прогибался, он закрыл очи, разлякался. Він, як ніхто інший, знає, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Маленький принц Арсеній Храпайчук.
Храпетюк на сцені шоу «Україна має талант». Арсенію, мені просто забракло слів. Ти був настільки виразним, настільки зворушливим і таким Спасибо. справжнім. Спасибо. Скажи, будь ласка, батьки твої у залі сьогодні? Да. Батьки, я не знаю, де ви сидите. Я хочу, щоб ви знали, у вас дуже талановита дитина. Дякую вам за цього хлопчика. Він дивовижний. Спасибо. Панове судді, я вірю, що ви зі мною згодні. Влада? Я согласен, безусловно. Мне кажется, Спасибо. Арсений сделал огромный шаг вперед по сравнению с кастингом. Сегодня, казалось бы, новый номер, новый образ, но ты еще более убедителен в этом образе. Справился абсолютно, работал абсолютно по-взрослому. Причем не только потому, что ты в зале проводишь много-много часов, а просто потому, что ты талантлив. Спасибо. Слава. Маленький принц тобі сподобався? Мне очень понравился «Маленький принц», и более того, это одно из моих любимых произведений. Именно поэтому в свое время, когда я делала дипломную постановку в институте, я выбрала это произведение. Я должна сказать, что оно очень сложное, и мне так приятно, что ты взял это произведение. Спасибо. И ты, 8-летний мальчик, справился с ним, и ты еще смог, помимо того, что ты перенес нас туда, в эту сказку, если так можно сказать, тебе еще удалось показать высокий уровень профессионализма. Спасибо. И красиво, и суперпрофессионально. Старался. Молодец. Мы видели. Дякую. Ігорю, твоє суворе серце І я щось прослухав. Ти зворушилося? підожди, я щось прослухав. Ти робила дипломну роботу також гімнастичні вправи? Игорь, я тебе потом расскажу свою историю, если ты чего-то не знаешь. Арсенію, Так не могу. тобі 8 років. Да. У 8 років ти так впевнено себе ведеш на сцені, що виникає запитання, а що буде далі? А я тобі скажу, що буде далі. Якщо ти не зазнаєшся, якщо ти будеш наполегливо працювати, на тебе чекає величезне майбутнє. Може таке бути? Може таке бути? Да. Так ось тепер, після того, як ти вийшов на цю сцену, ми ж відповідальні за тих, кого ми приручили. Ну в даному випадку ми втрьох, глядачі, і ти відповідаємо за твій талант. Спасибо. І ти повинен зробити все для того, щоб глядачі в тобі не розчарувалися. Я думаю, сьогодні телеглядачі оцінять твій виступ, і ти після цього обіцяєш розвиватися далі. Добре? Да, спасибо. Ми ще тебе побачимо. Дякую. Сподіваюся, ваші оцінки, шановний головний суддя, будуть не гіршими. Адже саме від ваших голосів залежатиме, чи здійсниться мрія Арсенія і чи потрапить він до великого фіналу. Тож, якщо ви на його боці, телефонуйте 0900 102 002 та надсилайте смс-повідомлення з кодом 02 на номер 3399. Пам'ятайте, з одного телефонного номера за одного учасника зараховується лише 10 голосів. Тож, не дозволяйте рідним і близьким залишатися байдужими. Арсенію, моє серце ти підкорив. Удачі тобі сьогодні. Це був Арсеній Храпетюк.